Катував полонених з особливою жорстокістю і вбивав їх. Журналіст та колишній полонений Станіслава Сєєв прокоментував затримання головного ката Донецької в'язниці. Ізоляція він розповів, що протягом півроку займався розслідуванням теми ізоляції разом із відомим центром журналістських розслідувань «Белінгкет». Палич він же Денис Куликовський, уродженець Донецької області, який після подій 2014 року долучився до лав терористів ДНР. У 2015 2018 роках палич керував в'язницею Ізоляція, колишньою мистецькою платформою Донецька, яку бойовики переобладнали у концтабір. За словами його жертв, під керівництвом Палича в'язнів били, різали, душили, топили, катували електричним струмом та гвалтували. Наразі щодо колишнього бойовика проводяться визначені законодавством процесуальні заходи. Зокрема, щодо його доставки до суду з метою обрання запобіжного заходу, а також отримання додаткової інформації щодо його протиправної діяльності.